Весь цивілізований світ вважає, що при аварії в першу чергу водія та пасажира рятує ремінь безпеки. Проте в нашій країні водії часто нехтують цим правилом і сподіваються на удачу. Що ж чекає на тих, хто все ж таки порушує правила безпеки? І, власне, в чому користь ременя безпеки? Дивіться вже далі в сюжеті. Ремінь безпеки є важливою системою захисту життя водія і пасажира автомобіля. І щоб водії не нехтували використанням ременів безпеки, патрульні краю постійно проводять профілактичні заходи. Зараз триває відпрацювання під умовною назвою «Ремінь безпеки». Це говорить про те, що патрульні відпрацьовують саме в посиленому режимі саме порушення правил користування ременями безпеки. І хочу сказати, що за минулий тиждень було виявлено 154 випадки таких порушень. Донедавна штрафи за непристебнутий ремінь безпеки в Україні були найнижчими у Європі – 51 гривня, майже 2 євро. Тепер ця сума збільшена у 10 разів. Та чи впливає це на закарпатських водіїв? Відповідальність за таке порушення передбачена частиною 5 статті 121 Кодексу України про правопорушення у вигляді штрафу у розмірі 510 гривень. З власного досвіду, дивлячись зараз за ситуацією навіть в Мукачеві на автодорогах, хочу відмітити те, що ситуація значно покращилася в тому сенсі, що дуже багато водіїв наразі користуються ременями безпеки, не ігнорують це правило. Якщо із штрафами для водіїв все зрозуміло, то що ж стосується пасажирів, які ігнорують правило пристебнутого ременя? Пасажир, згідно правил дорожнього руху, також зобов'язаний бути пристебнутим ременем безпеки. Зазвичай, якщо пристібається водій, то пасажир біля нього теж буде пристебнутий. До слова, хибною є думка, що у населених пунктах водій може не бути пристебнутим. Дуже багато водіїв задають питання, а чому я маю пристібатися у місті, якщо в місті можна не пристібатися? Це абсолютно неправильна думка. Згідно правил дорожнього руху, водії зобов'язані пристібатися як в межах населених пунктів, так і поза межами населених пунктів. Дозволяється не пристібатися це особам з інвалідністю, фізичні обмеження яких не дозволяють їм користуватися ременями безпеки. А також водії та пасажири оперативних транспортних засобів під час виконання службових обов'язків також у межах населених пунктів. Сідаючи за кермо автомобіля, водій має не тільки знати, а й усвідомлювати. Ремінь безпеки рятує життя у 70% автомобільних аварій. Тому радимо водіям подбати про свою безпеку на дорозі і не нехтувати правилом пристебнутого ременя.